смертність через ковід стрімко зростає. Людей евакуюють із червоної зони. 75% всіх наших ліжок лікуються люди із пневмоніями. А в Європі почали розвозити хворих по інших країнах, бо закінчуються ліжко-місця. До виступався. За агресивного водія, що погрожував поліціянтам розправою, взялися спецпризначенці. Врочисте відкриття туалету на 8 березня. Ви умом і красою нас вклінили, ми ж для вас відкриваємо цей зал. Столичний виш висміяли в мережі, бо там подарували студенткам і працівницям убиральню. Вітаю вас, я Ольга Кучер, це «Вікна». І далі про події, що змінюють життя. Двоє чоловіків загинули, ще одна жінка в тяжкому стані в реанімації. У Бердянську зранку вибухнула в квартира в одній із багатоповерхівок. Рвонуло близько 9 ранку на 7 поверсі. Вибух, від якого здригнулася вся висотка, був такої сили, що виніс у тій квартирі шибки. Наполохані сусіди викликали надзвичайників та поліцію. Люди кажуть, у квартирі, де рвонуло, мешкає непевна родина, яка зловживає спиртним. Загреміло так, дуже сильно. Я испугалась, я спочатку вискочила на балкон, думала, може бути салют, або газ зарвався у кого-то, або щось. Ну, дуже сильно. Люди бухають. У потрощеному помешканні правоохоронці виявили тіла двох чоловіків – 50 та 60 років, на скалічену 50-річну жінку. Її терміново ушпиталили вкрай тяжкому стані. Слідчі припускають, що у квартирі вибухнула граната. Нині вони з'ясовують усі обставини трагедії. Обіцяв повбивати поліціянтів і їхніх родичів, а ті викликали спецпризначенців. У Харкові правоохоронці взялися до перевиховання агресивного водія. У незвичайний спосіб. Ще й змусили перепросити. 26-річний харків'янин погрожував помститися патрульним і їхнім сім'ям, якщо йому випишуть штраф. І взагалі, казав, поліціянти його ніколи не відшукають. Подивіться, як все зрештою скінчилося. Серед місця Харкова – головний майдан. Патрульні зупиняють за порушення правил автівку з євро-номерами. Ви що гоните? Щоб ваші мами горіли в аду. Ви воспитав таких? При кермі 26-річний водій. Спочатку він намагається переїхати патрульних. Виходить з авто і далі цензурних слів вже майже не чутно. Погрожує вбити і самих копів, а згодом і їхніх родичів. Я відповідаю, я буду у тебе шукати. Я тебе знайду. Хорошо? Хорошо. Я тебе б'ю. А потом буду разговаривать с твоими родственниками в суде. Ты согласен об этом? Или убью твоего родственника? Хорошо. Патрульні на погрози стійко не реагують і виписують штраф за недотримання правил і ще один 8,5 тисяч за порушення митного законодавства. Постанову про адміністративне правопорушення дебошир намагався вирвати з рук поліцейських, щоб її розірвати. Коли вони зателефонували на спецлінію 102, він сів до автівки і поїхав з місця події. Водія поліції вдалося розшукати досить швидко. Там відразу порушили карне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Напередодні заступитися за колег та пояснити, як робити не слід, додому до молодика прийшли вже бійці спецпідрозділу «Схід». Цього разу молодий водій з оголеним торсом та татуюванням «За Русь» поводився вже не так зухвало. Хотів звинитися перед хлопцями за те, що вони отримали свій адрес, такі негативні коментарі. Все в дальнейшому я не буду оскорбляти ніяких співробітників поліції і взагалі інших служб. Найближчим часом суд має обрати водієві запобіжний захід. Самими лише вибаченнями не минеться. Харків'янину загрожує за 3 роки ув'язнення. Марія Малевська, програма «Вікна», СТБ. На кордоні України з Росією вибухнула вантажівка. Сталося це напередодні ввечері на перепускному пункті Гоптівка, просто на ділянці митного контролю. Прикордонникам довелося тимчасово закрити пункт перепуску та евакуювати людей і транспортні засоби з території. 4 загони рятувальників приборкували вогонь близько години. Горіла кабіна вантажівки та причіп. Зайнялися через несправність газового обладнання в кабіні фури. Водія з опіками шпиталізували до Харківської лікарні невідкладної допомоги. Там сьогодні повідомили, 60-річний чоловік у стабільному стані, в нього печені голова та руки, та загрози життю немає. Сьогодні пункт перепуску на кордоні з РФ працює вже у звичайному режимі. 7-річну Машу Борисову досі не знайшли. 3-й день на Херсонщині триває пошукова операція. Дівчинка зникла, коли пішла гуляти із 10-річним братом. Куди ділася сестра, сам малий пояснити не може. Про пошуки, до яких долучилося майже все село дівчинки, навіть волонтери з інших областей. Далі в сюжеті. Ее в селе нету. Если бы она была в селе, она пришла бы домой.
Вже третю добу поспіль вона не знаходить собі місця, майже не спить. Тримається лише на заспокійливих. Ольга Борисова – мама 7-річної Маші. Її донька зникла просто серед білого дня. Пішла гуляти з 10-річним братиком Сергієм, але додому син повернувся сам. І де поділася сестричка, не знає. Потім сказав, я не знаю, де Маша. І все. Я сама искала Машу до 7:30, 8 я вызвала милицию. Так що, може, вже отак от і підемо, ну, і вийдемо в село? До невеличкого села Щасливе з'їхалися 200 правоохоронців та волонтерів-пошуковців чи не з усієї України. Вже третю добу тривають пошуки. Ще вчора прочесали кожен метр села та околиць. Зазирнули в кожен сарай. Шукали і в лісосмугах, ярах, полях, і навіть в сусідніх селах. У квартирах шукали, і під кроватю, везде шукали. І в підвалах, і в сараях все перевірено. Інформації про дівчинку донині жодної. Всі закоулки, всі завалені вот эти вот дома, квартири, все обходили. І вдоль, виходить, канала, всі поля, всі вот эти вот. І вчора машинами об'їжджали, где в які ямочки. Мені кажется, більше всього, що ребенка нет в селі. Єдина суттєва зачіпка, яка і на сьогодні – слід, що його вхопив поліцейський собака. Він привів до автобусної зупинки на околиці села і далі загубився. Діти, з якими гралася Марійка, розповіли, що вона хотіла зустріти тата з роботи. Той обіцяв подарунок до 8 березня. Самостоятельна дівчинка, вона така добра, приємна, хороша дівчинка. Ой, зараз я ще заплачу. Місцеві припускають, що дитину могли викрасти, посадити в машину і вивезти. Таку версію в поліції теж розглядають. Версії різні можуть бути, від того, що вона могла самовільно залишити місце проживання, до того, що відносно малолітньої було скоєно якийсь злочин. Правоохоронці просять людей, що володіють будь-якою інформацією, дзвонити на 102. Ось орієнтування зниклої Маші. Худорлява, на вигляд 7-8 років, зріст 100-110 сантиметрів, світле до довге волосся. Була одягнена в чорну в'язану шапку, чорну куртку з сірим коміром, темно-сині спортивні штани та рожеві чоботи. Ми вийшли відсюдова, от по дорозі. Ми перевірили тут, кстати, квадрати закрили, сараї. Ми були в заброшці на второму етажі. Втомлені за три доби вони продовжують шукати. Жоден з пошуковців не втрачає надії знайти дівчинку живою і неушкодженою. Артем Сорокін, Олена Горячева, Даніїл Сліж, програма «Вікна», СТБ. Вибух у багатоповерхівці Кропивницького. Причина – витік газу. Рвонуло у квартирі на другому поверсі о 8 вечора, саме коли пожежці увімкнули світло. Сила вибуху була такою, що шибки та кухонні меблі з оселі відлетіли на десятки метрів від будинку. За даними надзвичайників, постраждали двоє людей – 23-річний хлопець та 18-річна дівчина, які винаймали це помешкання. В них опіки першого та другого ступеня. Ще 7 людей евакуювали з будівлі. І далі до невтішних новин. Епідемії ковіду в Україні. Стрімко зростає кількість жертв недуги. Тільки на Закарпатті за добу померло 20 людей. Там, як і на Франківщині, ситуація критична. Бракує лікарняних ліжок. Різко зросло число хворих на ковід і в Києві. За минулу добу майже 700 нових випадків інфікування. Влада ж влаштувала евакуацію тих, хто застряг у червоній зоні, куди нині немає регулярних залізничних перевезень. Орис Дрималовський все покаже. Рекордна смертність від ковіду на Закарпатті. За добу недуга тут убила 20 людей. Такого в області ще не було. Нинішній рівень захворюваності істотно вищий за пік попередньої хвилі пандемії. Епідпоріг перевищений на 40%, зайняті майже 72% ліжок із киснем. Схожа ситуація і на Прикарпатті. В Івано-Франківську ковідних пацієнтів кладуть уже й у дитячі лікарні, і в пологові. Левова частка ліжкофонду міста передана під коронавірусні відділення. І дитячі всі, в тому числі і акушерських, там, де жінки народжують, і всі інші ліжка – це в межах 1000 ліжок. І з цієї кількості 718 – це пневмонія. Тобто це практично 75% всіх наших ліжок, які є в Івано-Франківську, в наших усіх лікарнях, вони лікуються люди із пневмоніями. Зростає захворюваність і у Києві. Завчора місто серед лідерів за приростом хворих, а також на Вінниччині та Одещині. Загалом минулої доби коронавірус виявили в понад 6000 людей. Це майже вдвічі більше, ніж позавчора. Тим часом українців, хто бажає, потягами евакуюють із червоних карантинних зон. «Укрзалізниця» призначила 5 додаткових рейсів з Прикарпаття, Буковини та Закарпаття. Перший поїзд із Чернівців уранці прибув до Одеси. Серед пасажирів переважно туристи, які до припинення транспортного сполучення не встигли повернутися з лижних курортів. Планували спочатку в Буковель через Яремчу, але змінили і їздили на Плай. Львівська область, це комфортно,
дякуємо провіднику і ці антисептики є, і туалетні папіри. Все чисто, добре. Сьогодні з регіонів, які опинились у червоній зоні, повернулося понад 500 людей. Загалом планують евакуювати зо 3000. Подолати пандемію, певнять в уряді, може лише вакцинація. Сьогодні в Україні зареєстрували китайську вакцину проти ковіду. Коронавак став третім препаратом для щеплення, дозволеним для використання в нашій країні. Його ефективність, згідно із останнім дослідженням, зробленим у Туреччині, становить 83,5%. А захист від складного перебігу, що призводить до ушпиталення, 100%. Щоправда, дослідження в інших країнах показали нижчий результат. Зокрема, бразильські вчені заявили, що коронавак дієвий трохи більше, ніж на 50%. Україна планує закупити 1 800 000 доз цього препарату. Окрім коронаваку, в нашій державі зареєстровані вакцини від Pfizer та Oxford AstraZeneca. А що пили проти ковіду вже 23,5 тисячі українців. Із них понад 4 тисячі вакцинувалися вчора. Ораз Дремоловський, Яна Брензей, Анастасія Кожушко. Програма «Вікна» СТБ. Помстилася за малу пенсію. В Одесі 54-річна жінка підпалила двері відділення пенсійного фонду, попередньо обливши їх займистою речовиною. Це сталося вчора. Працівники пенсійного фонду одразу викликали рятувальників, які швидко загасили полум'я. У самому відділенні інциденту не коментують. Однак пенсіонери, які годинами очікують у чергах, розпач підпалювачки розуміють. Видно, не витримала вже оцього всього. Це ж просто знущення над людьми. Я тиждень вже ходжу, по кілька годин сиджу в черзі, і люди старенькі, бачите, сидять. І виходять співробітники раз в півгодини, вийде один, помаше, вийде в туалет, вийде ще кудись, щось собі скаже. У нього на гарячу лінію тільки перше призначення записується по годині, там, на котру годину треба. Все решта, от люди просто маринуються. За фактом умисного пошкодження майна у поліції порушили кримінальне провадження. За підпал дверей жінці загрожує штраф або до 3 років обмеження волі. Так бучно із шампанським і червоною стрічкою туалет ще не відкривали. Державний університет телекомунікації уславився в мережі. Туди потрапило відео, як на 8 березня студенткам та викладачкам роблять незвичайний подарунок. Їх зібрали на вході до вбиральні, читали вірші, дякували ректорату і перерізали стрічку до відремонтованого туалету. Емма Антонюк вирішила глянути, що ж це за вбиральня така, що її так помпезно відкривали. Під дверима туалету червона стрічка. У віршованій формі чоловік у костюмі просить студенток оцінити подарунок. Ну а ми вас давно оцінили. Самий вищий поставили бал. Ви умом і красою нас пленили. Ми ж для вас відкриваємо цей зал. Цей зал – це відремонтований туалет. Профсоюзний комітет запрошує всіх присутніх зайти до аудиторії, де ми всі закріпимо цю подію келихом шампанського. Відео з урочистого відкриття в мережі поширили студенти. Скажу, що це крінж. Крінж? Ви поясніть старшим глядачам, що таке крінж. Ну, це соромно. Торжественне відкриття туалет. Извините. Блін, по телеку покажуть. Із такого пафосного урочистого відкриття вбиральні у соцмережах сміються. Однак я знайшла рекомендації Швеції та Німеччини, якими мають бути жіночі туалети у державних закладах. Серед обов'язкових вимог – сповивальні столики, інклюзія та наявність засобів менструальної гігієни. Отож, я вирішила перевірити, наскільки сучасним є туалет, який за одну добу прославився на всю країну. Центр високих технологій та кафедра штучного інтелекту. Написи на дверях свідчать, що тут вивчають провідні досягнення людства. Проте відремонтована вбиральня одна. І знайти її у 5-поверховій будівлі не так просто. Ще там не були. А чому? Там завжди очередь дуже велика. А скажіть хоч, як його знайти? Ну, так як я знаю, що він на 4-му поверсі. Хоч у коридорах старенький паркет та тьмяні лампи, нова вбиральня світла та блискуча. Тут є сушарка, дзеркала, навіть туалетний папір колись був. Зараз, щоправда, його не знайдеш у жодній кабінці, як і інших гігієнічних засобів для жінок, чи тим більше сповивального столика. А що тут такого особливого, що його з перерізанням стрічки відкривали? 8 марта, праздник. У ректораті дефіцитом паперу не бентежаться. Тут нічого страшного, саме головне, що туалет гарний. Ректор вишу каже, громадськість не оцінила значущості появи нової вбиральні. Випідіть чоловічий туалет, зніміть. Він пояснює, тут усі вбиральні чоловічі, навіть ті, що для жінок. Жінка становиться в такому стані і ходить в туалет, нормально?
Ненормально. Урешті вбиралень і справді дірки замість унітазів. Туалетного паперу також нема. Викладач основ штучного інтелекту Євген пояснює, для тутешніх студенток новий туалет і справді безцінний подарунок на День боротьби жінок за свої права. У нас було просто перед цим ще велике поздоровлення виступу колективів творчих для жінок. І після цього, як продовження цього свята, зробили ось такий цікавий, незвичний жест. Ще один жест запланували до наступного 8 березня. Відремонтувати обіцяють жіночий туалет на поверх нижче. Я думаю, за всім цим хайпом про відкриття вбиральні важливо не забути, що туалети – це про гідність. Це про базове право задовольнити природні потреби, а не подарунок чи привілей. Ема Антонюк, Андрій Біньковський. Програма «Вікна СТБ». Стрімке зростання цін на продукти загальмує вже цього місяця. Про такі сподівання заявив прем'єр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Він пояснив, щоб врівноважити ціни, урядовці вже ведуть переговори з виробниками, торговельними мережами та АЗС. Також на засіданні уряду обговорили грошові виплати з бюджету. 16 мільйонів гривень виділять Міністерство ветеранів. Ці кошти спрямують на допомогу 5 сім'ям загиблих воїнів та 21 військовослужбовцеві, що дістав поранення під час бойових дій. На фінансову надбавку можуть розраховувати і пенсіонери, в середньому 300 гривень до пенсії. Індексація таких виплат нині триває для 8 мільйонів українців. Ми в першу чергу говоримо про накопичувальну пенсійну систему. Коли людина виходить на пенсію, то в неї буде і загальна солідарна пенсійна виплата, така як сьогодні, і виплата з її особистого пенсійного накопичувального рахунку. Ми зробимо таку систему, і українські пенсіонери нарешті зможуть отримувати дійсно гідні виплати. Новий штам коронавірусу виявили в Німеччині. Він мутований і поєднує в собі одразу два різновиди – британський і південноафриканський. Його знайшли в пасажира в аеропорту Берліна. Чи стійкий вірус до вакцини поки що не знають. І от такі мутовані штами підступні тим, що швидко ширяться і ускладнюють перебіг хвороби. Тим часом у європейських шпиталях бракує місць для недужих на ковід. Приміром, у Чехії вже почали доправляти своїх пацієнтів на лікування за кордон. Чехія – місто Усті над Орлицю. Тут черги карет швидких, проте не так у лікарню, як і з неї. В шпиталях катастрофічна нестача місць для ковід-пацієнтів. Ось цю жінку, яка під'єднана до апарата штучної вентиляції легень, транспортують до сусідньої Польщі. Рятуватимуть її в лікарні міста Рацибуш. Польща запропонувала допомогу не лише Чехії, а й сусідній Словаччині, де рівень захворюваності та смертності від коронавірусу серед найвищих у ЄС. Я вже мав зустріч зі своїми колегами з ЄС і повідомив про катастрофічну ситуацію з поширенням ковіду. Я просив вакцину, щоб вони передали нам зі своїх квот трохи більше. У нас найвищий рівень смертності. Статистика смертності зростає й у Італії. Там від недуги за час пандемії померло вже понад 100 тисяч людей. Ліжкомісць для ковідних пацієнтів теж бракує. На реанімаційні відділення вже переобладнують потяги. Ось такий мобільний шпиталь стоїть на римському вокзалі Терміні. Всі 8 вагонів обладнані кисневими концентраторами та приладами для штучної вентиляції легень. Цей потяг переобладнували в нашому депо спільно із агенцією з надзвичайних ситуацій. Вагони устатковані всією належною медичною апаратурою. І він придатний не лише для ковідних пацієнтів, а й для інших тяжкохворих. У разі різкого зростання кількості інфікованих цим потягом пацієнтів транспортуватимуть на лікування до інших регіонів Італії та за кордон. Країна сподівалася, що з початком вакцинації темпи поширення коронавірусу зменшаться. Та на тепер вдалося щепити 5,5 мільйонів людей. Половина з-поміж них отримали лише першу дозу. Це замало, враховуючи, що все населення Італії – зо 60 мільйонів. Нині головна мета – збільшити кількість щеплень до 2,5 тисяч на день. Однак усе залежить від постачання вакцини. А постачання нині загальмувалися не тільки до Італії. Днями Євросоюз звинуватив Велику Британію і США в тому, що ті перешкоджають експорту препаратів. Голова Євроради Шарль Мішель назвав це справжньою блокадою. Адже це може зірвати вакцинування в різних країнах. Люди, що щепилися першою дозою, ризикують залишитися без другої. У Лондоні всі звинувачення відкидають і вимагають офіційних пояснень від Брюсселя. Представника ЄС вже викликали до Міністерства закордонних справ Великої Британії. Володимир Чекорда, Ганна Ільїних, програма «Вікна СТБ».
Поліклініку продають у Харкові. Її банк забирає за борги і виставляє на продаж за безцінь. Стартова ціна менше, ніж 200 доларів за метр. І коли будівлю продадуть, 30 тисяч містян, яких обслуговувала ця поліклініка, найімовірніше залишиться без медзакладу. Усе через борги за кредитом. Але хто ж брав цю позику і чому, зрештою, потерпати мають харків'яни? З'ясовувала Марія Малевська. Судячи зі світлин лоту, які оприлюднив напередодні аукціону сам банк, йдеться про ось цю висотну будівлю. Наскільки я розумію, це головний корпус поліклініки, яка обслуговує чималий район Харкова – зо 30 тисяч населення. До останнього, здається, це фейк. Такого бути не може, щоб державна поліклініка пішла з молотка. Обговорення починається з гардеробу. А ви знаєте, що вас продають? Знаємо, 16 березня. А що продають? 17-го. І триває у кабінетах лікарів. У цій поліклініці є і кардіологи, і лори, і ендокринологи, офтальмологи, фахівці УЗД та рентгену, своя жіноча консультація. Ближче до себе. Дякую. І навіть стаціонарне відділення. Мікроінсульт голови. Завідувачка центру первинної допомоги пані Олена показує відділення. Ми готуємося якраз до вакцинації, тому що от-от вже навіть списки створили людей старше 80 років. Тут приймають сімейні лікарі та терапевти. У коридорі повно пацієнтів. Тут і пневмонії, є і бронхіти, ну і в общем-то, да. Здравствуйте. Працюєш і постійно думаєш, а завтра я буду тут працювати? Юрій перехворів на ковід, сьогодні прийшов на обстеження і ошелешений новиною. Я тут знаходжусь в шаговій доступності, тобто це 15-20 хвилин я на місці. Так само, як і Юрій, про те, що їхню районну поліклініку продають з молотка, пацієнти дізнаються тут у черзі. В час пандемії потрібно навпаки відкривати нові поліклініки. Головна лікарка, яка працює тут від дня відкриття, понад 30 років, зустрічає у сльозах і перепрошує за валеріану. Ми працюємо в дуже напруженій ситуації. Тетяна Гетманська згадує, заклад будував ще завод «Радіореле» для себе і мешканців району. Нині підприємства не існує. Поліклініка вже належить громаді Харкова. Та за борги заводу суд відібрав будівлю. У неї з'явився новий власник, згодом ще один. Власник взяв іпотечний кредит, і згідно цієї угоди будівля була відчужена і набув право власності. Тепер на будівлю акціонерний банк, і новий власник не має ніякого інтересу до цієї будівлі, окрім комерційного, тобто його реалізації. Новий власник «Укргазбанк» продає поліклініку за майже 43 мільйони гривень. Це стартова ціна за понад 7 тисяч квадратів площі. Аукціон призначено на 17 березня. На запит «Вікон» у фінустанові підтвердили – виставляють будівлю на торги вже всьоме і робитимуть це, допоки не продадуть. У Харківському антикорупційному центрі відшукали, за чиї борги поліклініку пускають із молотка. 2016 році був укладений кредитний договір між «Укргазбанк» та концерн «Авектако», в рамках якого відкрито кредитні лінії в сумі 250 мільйонів гривень та 14 мільйонів гривень. Майже 95% акцій цього банку належить державі, тож чи не може одна державна структура домовитися з іншою? У міському профільному департаменті кажуть наразі лише про перемови щодо орендної платні. День-два буде заключений договір. Так як банк є собственником на сьогоднішній день цього приміщення, ми по законодательству повинні платити орендну плату. За попередніми підрахунками, сума може сягати 200 тисяч на місяць. Та чи не планує місто взяти участь в аукціоні 17 березня і викупити у банка поліклініку? Це, каже посадовець, питання не його рівня. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. До 30-річчя Незалежності України в Києві добудують музей Голодомору. Таке завдання Міністерства культури та інформаційної політики поставив президент України Володимир Зеленський. Про це розповів очільник міністерства Олександр Ткаченко на форумі «Україна-30», відповідаючи на запитання «Вікон». Президент поставив завдання, щоб до річниці Незалежності ми встигли завершити другу частину Голодомору, оцей музей, довгобуд. Хотів би уточнити, ми маємо завершити будівництво другої черги. Там будуть певні моменти, пов'язані з експозицією, але це не фінальна експозиція. Нам важливо завершити будівництво. Те, що не добудовано, завершити. Вдасться, пане міністре? Шансів нема, друга.
культура. Постійну експозицію в нових музейних залах планують облаштувати вже наступного року. Нагадаю, будівництво другої черги меморіального комплексу жертв Голодомору в Києві триває вже 13 років. Тривалий час через брак коштів і політичної волі роботи не провадили. Одним із наймасштабніших заходів, приурочених до 30-ї річниці відновлення української незалежності, стане саміт «Кримська платформа». Він розпочнеться 23 серпня. На ньому планують ухвалити документ під назвою «Кримська хартія», що засудить політику Росії щодо окупованого Криму. Олександр Ткаченко також нагадав про іншу річницю – 35 років з часу Чорнобильської трагедії. Міністерство культури цьогоріч ініціативами внесення Чорнобильського комплексу до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Адже більшість об'єктів у зоні відчуження, хоч і привабливі туристам, перебувають у жалюгідному стані, тож їх планують відновлювати. Жахіття на вулицях Афін у столиці Греції. Мирна демонстрація перетворилася на справжню бійню. Мітингарів із поліціянтами безлади влаштували грецькі анархісти. Вони жбурляли в правоохоронців коктейлі Молотова і каміння. Копи відповідали світло-шумовими гранатами, сльозогінним газом та водометами. Справжні побоїща точилися біля відділку поліції. У тій сутичці постраждали десятки людей, серед них і троє силовиків та журналіст. Цей мітинг влаштували на знак протесту проти свавілля поліціянтів, які під час антикарантинних мітингів жорстоко побили молодого хлопця. Із закликом припинити насилля на вулиці виступив прем'єр-міністр Греції. І хліверіші конеш віаш. Сумні картини насильства, свідками яких ми були, мають стати останніми. У такій миті витримка має взяти гору над іншими почуттями. Насамперед, я звертаюся до молоді, яка має творити, а не трощити. І далі свіжі кадри з Гаваїв. Там уже четвертий день не припиняються штормові зливи. Як наслідок, острови накрили найпотужніші за останні десятиліття повені. Вода зносить житлові будинки, не витримала гребля. І від стихії здригається не тільки курортний штат. На іншому боці Тихого океану у російській Камчатці прокинувся вулкан Ключевська сопка. Відео, від якого перехоплює подих, далі. Вода буквально за кілька хвилин знесла цілу вулицю. Влада оголосила термінову обов'язкову евакуацію. Люди поспіхом хапали лише вкрай необхідне. Хто затримався бодай на 10 хвилин, лишився заблокованим у власному будинку. Рятувальники дістали кілька сотень дзвінків із проханням про допомогу. Найболючіша стихія вдарила по гавайському острову Мауї. Там прорвало греблю та знесло міст. Затоплені сотні будинків. Таких потужних повеней в цьому американському штаті не було впродовж останніх 40 років. Вони спричинені сильними зливами, які ллють уже четвертий день. Губернатор Гаваїв оголосив надзвичайний стан. Сильні повені й у Еквадорі. Місто Гуаякіль, що на узбережжі Тихого океану, повністю у воді. Водночас із сильною зливою тут почався шторм. Такого бурхливого потоку води не витримала каналізація. Затоплені сотні автівок. Аеропорт Гуаякіль скасував усі авіарейси. А в Росії на Камчатці активізувався вулкан Ключевська сопка. Для людей він наразі загрози не становить, але може зруйнувати місцеві дороги і річки. Вулканологи побоюються, що лава зачепить і розтопить льодовик. Дивіться, як тає, то він обжовся. Ключевська сопка – це найвищий вулкан в Євразії. Він за вишкою 4800 метрів. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Запшикав журналістів антисептиком, бо не сподобалося запитання. Таке от, ну, високопосадовець, прем'єр-міністр Таїланду. Після прес-конференції репортери запитали про можливі кадрові зміни в уряді. І замість відповіді очільник Кабінету міністрів Прают Чаоча забризкав журналістів дезінфектором із балончика. Після чого порадив їм взятися до своїх справ. Полишаючи брифінг, прем'єр-міністр продовжував пискати спреєм навколо себе. «Укрзалізниця» нарощує темпи. Лише за перший тиждень лютого 2021 року компанія доправила на 40% більше пасажирів, ніж у середині грудня минулого року. За підрахунками, «Укрзалізниця» через пандемію на перевезеннях втратила зо 9 мільярдів гривень. Тож нинішнє збільшення пасажиропотоку, кажуть у компанії, свідчить про початок владнання затяжної коронакризи для залізниці. Допоможе із тим і держава. Цьогоріч вона вперше забезпечить «Укрзалізницю» новими вагонами та локомотивами. У державному бюджеті на 2021 рік 4 мільярди гривень для оновлення, в тому числі, рухомого складу «Укрзалізниці». Як ви знаєте, ми плануємо отримати від 80 до 100
нових пасажирських вагонів у цьому році. Та найбільші зміни в «Укрзалізниці» торкнулися вантажних перевезень. За добу уже доправляють в рекордні майже 900 тисяч тонн, а цього року планується гнути позначки в мільйон. 2021-го залізниця також заощаджуватиме більше, ніж 25 мільйонів гривень щомісяця завдяки електроенергії, яку тепер купують безпосередньо в «Енергоатома». Для подолання кризи «Укрзалізниця» має намір скоротити адміністративний штат працівників та до кінця року перерахувати вартість пасажирських квитків щонайменше на 16%. Солодкі чи солоні млинці? На воді чи на молоці? Нині триває масниця. Саме так тиждень перед Великим постом називали в Україні з давніх давен. Були ще варіанти колодій, сиропуст і навіть бабська неділя. Анастасія Галкіна дослідила, звідки ж така назва. А ще розшукала рецепти традиційних страв, крім млинців, ще й пампухів із варениками. Обережно, зараз буде дуже смачно. О, вийшло, ви зняли? Млинці за перевіреним рецептом, які не пристають до сковорідки та підходять і до солоної, і до солодкої начинки, нам готуватиме дослідниця культурних традицій Марина Собатюк. Я беру жирне молоко, ось тут 3,5%, тут десь грам 300. Тепле, ложечки, півтори цукру, зовсім трішки, 2 яйця. Марина розповідає, ще століття тому млинці смажили переважно із гречаного борошна. Нині ж господині віддають перевагу пшеничному. Марина до нього додає ще дрібку кукурудзяного та вівсяного. Чим рідше, тим будуть тонше. Тут теж важливо не передати сухих інгредієнтів. Поки Марина смажить млинці, кожен мастить вершковим маслом, трішки екскурсу в історію. Свято це українці відзначають ще від 4 століття, а називати його масляною почали тільки за радянської влади. Трошечки, бачите, розгубилися українці, тому що святкували переважно, ми з вами говорили, масляно. Да? Це не зовсім українське свято, це більше радянське, російське свято. Та в нас масниця або колодій. Марина пояснює, чому ж колодій? Бо останнього тижня перед Великим постом, коли ще можна було взяти шлюб, усім неодруженим дівчатам, хлопцям жартома чіпляли дерев'яну колодку. Могли повісити на шию, ногу, руку, аби майбутні наречені бачили одне одного здалеку. І між людьми пішов вислів: на колодку йшла милувалася, а з колодки йшла цілувалася. До молодих хлопців і дівчат, особливо тих, які ще не одружилися, на них нав'язували такі колодки, що в наших традиціях культури прикрашали їх квітами. Ось я взяла квіти, я теж не встигла ще одружитися до цього свята. Колодка у мене, звичайно, легка. Mm-hmm. Колись жартували, то таку добру полянянку могли прицепити. Окрім колодія та масниці, цей тиждень називають ще в Україні сиропустом, пущенням, сирною, ба навіть бабською неділею. Залежно від регіону, різниця й святкове меню. На сході смажать млинці, на заході переважно печуть пампухи, а ось в центрі ліплять вареники. Для тих, хто не хоче обмежуватися млинцями, від Марини ще й рецепт найпростіших лінивих вареників. Я беру десь грам 200-150 творогу, даю сюди одненьке яєчко, 4 ложки столової муки, 1 щепочку солі, звичайну ложечку, не столову, цукру. Тісто в ковбаску нарізати і варити 3 хвилини. Подавати зі сметаною. Солодкі млинці Марина пропонує начинити грушею з маком. Тушкою порізаний з кибками фрукт на сковорідці із вершковим маслом. Грушу, до слова, можна замінити яблуком. Далі загортає у млинець грушу із перемеленим маком. Хто любить дуже солодке, можна додати до начинки ще й згущеного молока. Тут підкладаємо грушку і маком ще раз завершимо. Солоні млинці Марина начиняє твердим сиром та грибами. Це традиційний рецепт для її малої батьківщини. У нас же Житомирський край, він багатий лісами. То ми додаємо до всіх своїх страв, зокрема, коли масниця, у нас млинці з грибами, та, з засмажкою з цибулі і гриби. Солоні млинці Марина розрізає на трикутники і загортає, чергуючи твердий сир та гриби. Вітаємо всіх зі святом, нехай буде смачно. І нехай в кожному домі пахне масницею. Анастасія Галкіна, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. І на цій смачній новині я прощаюся з вами. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимось о 22:00.